На старт. Увага. Руш. Настав цей час натиснути на газ. Адже скрічери дикі є у нас. Реформуймося та гуртуймося, щоб здивувати цей світ. Дикі скрічери. Зниклі скрічер-машини. Що? Ретлкет, як це ти йдеш? Не розумію. Ксандере, я вже казав, час нам розбігтися. Ні, так не можна. Після програшу я дещо збагнув. Я найкращий скрічер, і ви мене не варті. Даруйте. Він ненавидить програвати. А що, хтось любить? Тому ми від вас ідемо. Ми з Тірекером знайдемо кращих напарників. Що? Я лишаюся. Ні, ти йдеш зі мною. Рінго ще зовсім дитя. Через його шлунок ми й програли. Навіщо нам в команді такі тюхтії? Але я ж це не спеціально. До того ж ми програли, бо не маємо дискольоту пробудження другого рівня. Так, ми не могли виграти. Ха, пізно виправдовуватися. Маємо те, що маємо. За мною, Тірекер. Але я сказав за мною. Пробачте, я б лишився, але мушу слухатися його. Що? Стій, стривай. Ні, Ретлкет, Тірекер. О, ні, невже вони пішли? Не розумію, що їх не влаштовує. Ви класні напарники, гляньте на мене. Я навіть до Ноа притерся. Саме так. Паркбах, як це притерся? Я пожартував. Не можу повірити. Хай роблять, що хочуть. Мене не обходить. Рінго, ми ще не відновилися. Поглянь на нас. Вони потрібні нам, щоб пройти турнір. Так, правда. Я непокоюся, що їм дістанеться. На повітряній арені буває що завгодно. Краще повернімо цих скрічерів. Згода. Допоможеш, Ноа? Звісно. А ви тут одужуйте. Добре. Так. Слухай, Тірекер, на цій арені повно гарних гонщиків. Ми легко знайдемо кращих напарників, ніж Рінго і Ксандер. А мене і Рінго влаштовує. Ні, Тірекер, слухай, нам потрібен він. Тренування, тренування, знову і знову. Ти маєш тренуватися, Алексе. Я його пам'ятаю. Ми недавно з ним билися. Тренування, тренування і знову тренування. Я маю вдосконалюватися. На геніального гонщика не схожий. Але можемо привітатися, якщо вже приїхали. Гей, вибач, глянь униз. Гей. Ти це до мене? А до кого ж? Ти ж той скрічер-гонщик. Упевнені, що готові почути моє ім'я? То я скажу, якщо вам так цікаво. Та не треба. Ми знаємо, хто ти. Мене звати Алекс. Моє життя – тренування. Як на мене, він причмелений. Знайдімо когось нормального. Стривай. Він каже, що живе тренуванням. Може, це означає, що він гарний гонщик? Слухай, покажи нам свої рухи, нам дуже цікаво. Залюбки. Оглухнути можна. Що це зневкується? Він просто верещить. Навіщо це йому? Мабуть, це важливі прийоми. Ох, почалося. Тренування, тренування. Життя – це тренування. Я маю відточувати рухи. Це один і той самий рух. Він вміє щось іще. Ні.
Він робить те саме знову і знову, знову і знову. Ясно, цього достатньо. Що? Це лише початок. Початок? Це ті самі рухи. Що? Хочеш сказати, ви знудилися? Саме так. Не смій їх називати нудними. Він цього не казав. Тренуйся, ми дивимося. Вам не збагнути цього. Ви для мене лише брудні щури. Ви огидні. Що? Щури? Ми бойові машини. Огидним щурам тут ніхто слова не давав. Безнадійно. Він живе у власних фантазіях. Що? Що? А зараз стережіться. Чекайте. Він що, став жабою? Я попереджав, він ладний на все, щоб здолати ворога. Оце халепа! Тірекер, ти знаєш, що робити. Щепак! Побійний лазер! Ви мене вразили, клас. Важко, мабуть, з таким напарником. Співчуваю. Ми забираємось. До зустрічі! Бувайте. Думаєш, Алекс оклигає? Він багато тренується. Переживе. Ну що? Куди ж вони могли подітися? Хто зна. Будемо шукати. Розділімося. Угу. Слушна думка. Схоже, вони шукають своїх скрічерів. Ти поглянь, як цікаво. І гарний шанс для нас. Може, нам пощастить. Ти хочеш бути моїм напарником? Упевнена, ми чудово поладнаємо. Що? Твоїм напарником? Ця гонщиця найкраща за Алекса. Їдьмо вже. Тільки час згаяли. Розумію. Думаєте, якщо я красуня, то і граю погано. Гарні гонщики бувають вродливими. Річ не в цьому. Може, ти і класна, та... Та не соромтеся, кажіть уже, як є. Ану, пограємо разом. З нас вийде чудова команда. Забери від мене губиська. Годімо! Будьмо напарниками, ти будеш моїм скрічером. Ну ж, бо... А вона оклигає? Байдуже. Міс Е, що сталося? Реддлкет, час повертатися до Ксандера. А як же, я до тих двох не повернуся. Та відтоді, як ми їх покинули, нам траплялися лише дибаки. Ха, це тому, що ми не там шукали. Ближче до повітряної арени ми знайдемо більше гонщиків класу А. Можливо, навіть Зету. Зету? Так, лише не уяви, як це бути його напарником. Завжди перемагати – це ідеально. Я хочу його зустріти. Ваші пошуки скінчилися. Ви знайшли видатних гонщиків. І ми значно кращі за Зету. І хто ж ви? Вибачте. Дозвольте назватися. Я відомий гонщик найвищого класу. Я навчив Зету всього, що він знає. А ти станеш моїм напарником, бо я теж навчила Зету усього, що він знає. Я не лише навчила Зету змагатися, а й показала, як це робити стильно і вишукано. Стривай! Щось я ніколи їх не бачив. Громовий удар! Це ж Влад і Тамала. Нас розсекретили. Що? Як ви нас упізнали? Ви не вмієте маскуватися. Я все ж таки маю очі. Що вам від нас треба? Усі кажуть, ви шукаєте напарників. І ми хочемо, щоб ви грали з нами. Ви найкращі скрічер-машинки. Ви такі самі, як лихий доктор Одіс. Так, тільки не такі розумні. Що? Я дуже розумний. Добре, якщо ви так думаєте, доведеться нам вас примусити. Ловіть цих двох! У нас є дисколіт і пробудження другого рівня. Вам не втекти. Реддлкет, що будемо робити? Швидше, тікаємо, поки вони не трансформувалися. Ей! Вам все одно не вдасться втекти від нас. За ними! Ксандере! Ну?
Бачив їх? Я скрізь шукав, та їх ніде нема. Я теж їх не бачив. Може, хоч Ноа пощастило? Ксандере, спершу треба знайти дисколіт вищого рівня. Що? Якщо знайдемо дискольоти вищого рівня, більше не програємо Нео і Найджелу. А тоді, може, Реттлкет і Тірекер передумають і повернуться. Та хіба відсутність дискольота єдина причина поразки? Що? Реттлкет значно потужніший за Джейгока. Але я звик до швидкості Джейгока. Реттлкет повільніший. Я маю зрозуміти, які в нього сильні і слабкі якості, і змінити стратегію. А якщо використовувати дискольоти з розумом, немає значення, що в суперника диски вищого рівня. Так, а я через шлунок повільно думав. Уся стратегія коту під хвіст. Думаю, саме тому Реттлкет так розлютився. Твоя правда. Ми маємо змінитись, інакше ніколи не станемо першокласними гонщиками. Сандре! Рінго! Ноа! Що сталося? Кепські новини. Той качок і розмальована краля ганяються за Реттлкетом і Тірекером. Качок? Розмальована? Це хто? Ну нехай. Біжімо, глянемо. Добре. Гей, заждіть. Ой, Реттлкет. Тірекер, не треба ховатися. Виходьте, виходьте. Де ви там? Будьте слухняними машинками, покажіться! Гей, не треба ж бурляти, ти гаєш час. Знайди їх нарешті. Замовкни. Що, не хочуть відступити? Я ні за що не стану їхнім напарником. Може, повернемося до Рінго? Ні за що. Де твоя гордість? Слушно. Та якщо ти вже згадав, то я згоден. Круто! Їдьмо! Спіймалися! Халепа! Шани! Привіт! Дисколіт другого рівня! Зміна форми! Найтфівер! Зміна форми! Чин-чин! Укус скорпіона! Тірекер, ти в нормі? Так, тримаюся. Добре, їдьмо. Чому б вам не здатися? Хвилинку, щось тут не так. Ви цілі? Це наш шанс. Гей, куди це ви зібралися? Дуже добре, дорогенька Найтвівер. Що там? Вони їх впіймали? Ну ж бо, здавайтеся і до нас. Інакше я скористаюся укусом скорпіона. А я своєю кригоклітком. Пробач, усе через мене. Нічого, що будемо робити? Вчиніть так, як треба. Вам не втекти. То що вирішили, сонечки? Я б не відмовлявся. Ідіть до нас. Погоджуйтесь. Перестаньте. Хто це там? О, це ви двоє. Не забувай про мене. Уперед, Спаркбак! Зміна форми! Спаркбак! А я думав, гаплик. Тірекер, Реттлкет, хлопці, як ви? Ха, чудово. Жодних проблем і без вашої допомоги. Гей, де ваша вдячність? Оближ, Реттлкет. Будь чесним. Нащо ви влізли? Ми майже спіймали ті машинки. Хвилинку, може вони досі напарники? Слухай, може нам зіграти з тими дітлахами, а після перемоги забрати їхні скрічери? Чудово. Якщо покажемо їм, на що ми здатні, Реттлкет і Тірекер точно захочуть у нашу команду. Ксандре, Рінго, викликаємо вас на бій 2-2, щоб Реттлкет і Тірекер зрозуміли раз і назавжди, яка найкраща команда. Прийнято! Пані та панове, у нас новий бату. Ксандер і Рінго грають проти влади й Тамали. Усе відбувається тут, на нашій розкішній повітряній арені. Не бачите!
Якщо Влати та Мала переможуть, вони забирають Реттл-Кета і Ті-Рекера. Але якщо переможуть Ксандер і Рінго, вони забирають дискольоти пробудження другого рівня. Що? Нам доведеться віддати дискольоти? Так нечесно, я цього не знав. То ви відмовляєтеся? Це було рішення комп'ютера, і його не можна оскаржити. Добре, тоді переможемо. Ксандере, ти точно знаєш, що робиш? Бо якщо ні... Не бійся, вір мені, в мене є план. Зробимо так. Ті-Рекер, ти ж віриш мені, так? Так. Правила такі. Переможе той, хто першим здобуде дисколіт. Усі готові? Так, готові! Ну що ж, скрічери вперед! Зробімо це, Реттл-Кет! Скрічери! Вперед! Ті-Рекер, до справи! Дикі скрічери, кія! Уперед! Мені вас шкода. Ви не уявляєте, що на вас чекає. Ви це бачили? Реттл-Кет щойно вкатив по стінг-шифту корпусом. На цю гру Ксандер провів із Реттл-Кетом дуже ґрунтовну підготовку. І він от-от здобуде цей тиск. Так тримати! Молодець, Реттл-Кет. Найтвівер, не дай йому напасти. Об'їть і негайно рушай до диска! Слухаюся, навіть якщо поїду довшим шляхом, я все одно найшвидша з усіх. Я знав, що ти так зробиш. Давай, Ті-Рекер! Отакої! Ті-Рекер здійснив атаку, яка змила Найтвівер. Яка фантастична стратегія! О, ні! Треба діяти! Інакше ми втратимо наші дискольоти. Пам'ятай, у нас ще є диски другого рівня. О! Зміна форми! Стінг-шифт! Ми вирвемо перемогу з моїм укусом Скорпіона! Рінго, кинь дисколіт пробудження Ті-Рекеру! Уже! Зміна форми! Ті-Рекер! Стінг-шифт вилетів з арени. Я знаю, хто відчує смак перемоги. Тим часом Реттл-Кет і Найтвівер навпередки мчать до дискольота. Хто з них переможе? Реттл-Кет, усе залежить від тебе. Я впораюсь. Ану, Найтвівер, ти зможеш. Коли йдеться про швидкість, мені немає рівних. Тільки погляньте, Найтвівер виривається вперед. А це погано, допоможи. Не хвилюйся, Реттл-Кет переможе. Саме так. Закінчу, Реттл-Кет. Газуй, друже. Зміна форми. Реттл-Кет! Так, маємо переможця! Найтвівер була вже біля дискольота, але Реттл-Кет зумів її зупинити. Реттл-Кет сьогоднішній чемпіон! Ура! Так тримати! Тож я залюбки віддаю ці дискольоти пробудження другого рівня Ксандеру та Рінго! Ого! Ми зуміли, Ксандере! Так. Це були якісь два дурні дискольоти. Ронан дасть нам іще. Може, вже заткнися? Чи не доходить? Ми маємо збирати диски, а ми втратили дискольоти. І думаю, що майстер Ронан не зрадіє. Зробимо все, щоб виграти наступний батл. Ну все, час забиратися. Це ще не кінець. Та-дам! Погляньте, який блискучий! Неймовірно! Це диски другого рівня! Уже не терпиться його випробувати! Без нашої допомоги ви б їх не здобули! Зарубайте це на носі!
Це ретлкет неправда. Ксандер і Рінго врахували наші сильні якості і усе спланували. Вони дозволили суперникам вийти вперед, щоб ми потім завдали їм несподіваного удару. Хочеш сказати, без їхньої стратегії ми б не виграли? Хе-хе, так, і ми зрозуміли, що для гонщика вкрай важливо завжди вірити у свого скрітчера і у всьому допомагати йому. Знаєте, без вас ми б ніколи не виграли. Ви молодці. Ха, я у курсі. Ми сьогодні бачили видатних гонщиків. Але нехай. Здається, мене влаштовуєш ти. Круть! Ретлкет, ти справді думаєш, що Алекс та Ін – це видатні гонщики? Вони класні, та не для мене. Радий, що ви нарешті всі поладнали. Гей, Спаркбах, може і ми здобудемо диск вищого класу? Круто! Доведеться тепер кожен батл вигравати. А тоді вийдемо на рівень А. Так! Що ж, вони досягли успіху. Час переходити до наступної частини плану. Добре, Нео. У наступній серії. Щоб здолати Нео та Найджела в батлі, Ксандер і Рінго йдуть до бівака на особливе тренування. Що він запропонує цього разу? І чи допоможуть ці вміння здолати суперників? Дивіться далі у «Диких скрічерах».